приміщення майже 300 метрів квадратних. Тут запланована водяна тепла підлога. На матах змонтовано буде хірш пороцель. Важливо, що приміщення знаходиться на другому поверсі, а під ним приміщення, яке опалюється. В даному випадку не потрібно інших підстильних шарів та додаткової теплоізоляції. Панелі з бобишками забезпечують достатній опір теплопередачі. Але якби під ним було холодне перекриття, необхідно було б облаштувати на ньому гідро- та пароізоляційне покриття, а також додатковий шар утеплення з опором теплопередачі згідно мінімальних вимог до огороджувальних конструкцій у ДБН В2631, а це ще 100-200 мм пінополістиролу.